29 вересня відзначається Всесвітній день серця. В рамках його відбувається ціла низка заходів, і всі вони спрямовуються на профілактику серцево-судинних захворювань. Традиційно у цей період проводяться зустрічі з провідними спеціалістами міста. Ми завітали до медичного центру Taort Medical і зустрілися з відомим лікарем-кардіологом Любов'ю Миргородською. Любов Іванівна, я дуже рада зустрічі з вами. Просвітницька профілактична місія продовжується. І от скажіть, будь ласка, що таке профілактична кардіологія, або, як сьогодні кажуть, превентивна кардіологія? Хочу сказати, що це не простий час. Кардіологія працює, кардіологічна служба в Україні працює. І в рамках, якби раніше ми говорили, в рамках місячника боротьби з серцево-судинними захворюваннями, це вересень традиційно і кінець вересня, який ми святкуємо, Всесвітній день серця, ми, звичайно, звертаємо увагу на такі серйозні питання, як профілактика. Профілактика – це основне в житті людини, в життєдіяльності людини. Профілактична кардіологія – це попередження розвитку серйозних ускладнень і серйозних хвороб серцево-судинної системи, а також серця. Тому що людина може народитися з вадами серця, з вадами судин, а може в процесі свого життя здобути ці хвороби. І, звичайно, більше 50% для того, щоб людина була відносно здоровою протягом свого життя і старіла одночасно нормально, як це, звичайно, ми кажемо, так? Mm-hmm. Наш паспортний вік відповідає віку біологічному, то, звичайно, в процесі життєдіяльності людини повинні бути попередження щодо тих чи інших захворювань. Ну, людина себе береже і повинна уберегти себе від тих чи інших катаклізмів. Тому ми профілактичну кардіологію розділяємо на два етапи. Це первинна профілактика і вторинна профілактика. Первинна профілактика, звичайно, вона в собі має за основу моделювання способу життя. І вторинна профілактика – це профілактика тих чи інших ускладнень, якщо людина має хворобу серцево-судинної системи. Любов Іванівна, які фактори впливають на розвиток захворювання серця і судин? Ми виділяємо декілька факторів. Щодо профілактики або моделювання способу життя, ми виділяємо модифікуючі фактори і немодифікуючі фактори, тобто фактори, на які ми можемо впливати, і фактори, на які ми не можемо впливати. В першу чергу, на що ми не можемо впливати? Це на стать людини, на вік людини і на її расу. І модифікуючі фактори, на що можемо впливати. І тому основні фактори ризику, які ми виділяємо для того, щоб уберегти себе від тих чи інших захворювань, від їх прогресування, це, звичайно, той спосіб життя, який людина вибирає. В першу чергу ми звертаємо увагу на курців. Куріння є дуже негативним фактором, який впливає на розвиток і прогресування багатьох хвороб. Тому що в результаті куріння людина заробляє собі такі дивіденди, як захворювання легень, вплоть до розвитку раку легень, артеріальну гіпертонію, хвороби сечової системи і кровообігу, в першу чергу судинної системи, розвиток і прогресування атеросклерозу. Тому куріння є дуже агресивним фактором в розвитку серцево-судинних захворювань. Особливо це стосується, якщо взяти гендерні особливості, це стосується жінок. Інший фактор ризику розвитку серцево-судинних хвороб – це малорухомий спосіб життя. На теперішній час я би його поставила на друге місце,
Тому що такий спосіб життя людина вибирає собі не в віці 40, 50, 60 років, коли вона вже напрацювалася, або з яких причин вона не працює. А я би так сказала, що такий спосіб життя закладається з дитинства, навіть з таких дуже раннього віку. І тому малорухомий спосіб життя відзначається на розвитку серцево-судинної системи, на самій статурі підлітка, на розвитку костно-м'язової системи. Тому що до 25-27 років людина росте, і, звичайно, поряд з цим розвиваються інші системи. Серцево-судинна система розвивається паралельно тому, як людина росте. І набуваючи такі негативні фактори, як артеріальна гіпертензія у підлітків, яка потім може завдати дуже великої шкоди в більш старшому віці. Паралельно з цим, інший фактор, як ожиріння, надлишкова маса тіла, вона також пов'язана з цим. А зайва вага – це знову підвищений артеріальний тиск. Все це впливає на роботу серця, і таким чином формуються ті чи інші захворювання. Звичайно, з цього випливають такі фактори ризику, як підвищений цукор або глюкоза крові, порушення вуглеводного балансу взагалі, порушення ліпідного обміну в вигляді того, що збільшується рівень холестеролу крові або поганого холестерину, як ми кажемо, холестерину низької щільності тригліцеридів, особливо у людей, які мають підвищену вагу тіла або ожиріння. Психоемоціональні стани, стреси. Стреси грають дуже негативну роль в розвитку серцево-судинних захворювань в будь-якому віці. Якщо практично здорової людини, вони компенсуються у спокої і вони не мають негативних наслідків. Але якщо вони дуже часті і довготривалі, вони можуть привести до такого стану, як депресія, яка, звичайно, може людину визвати ті чи інші порушення, вплоть до порушення ритму серця і навіть раптової серцевої смерті. Тому психоемоційні перенавантаження, вони закладають основу в патогенезі розвитку артеріальної гіпертонії. І таким чином я підійшла до основного фактору ризику, до артеріальної гіпертонії, яка є самим головним чинником в розвитку серцево-судинних захворювань і їх ускладнень. Тому що той, хто палить, розвивається гіпертонія в тій чи іншій ступені. Того, у кого є надлишкова маса тіла або ожиріння, мають артеріальну гіпертонію. Якщо є порушення обміну речовин, звичайно, рано чи пізно порушується ендотеліальна так називаємо дисфункція, яка призводить до підвищення артеріального тиску. Малорухомий спосіб життя також призводить до підвищення артеріального тиску, тому що навіть хода рівномірно спланована, хоча б 150 годин за неділю, вона призводить до зниження частоти серцевого ритму і до зниження артеріального тиску. Тому я хочу сказати, що кожний фактор ризику, він пов'язаний і веде за собою ті чи інші негативні зміни в організмі. Щоб бути здоровим, треба захотіти бути здоровим. Такі гасла, як «хочеш бути здоров будь-їм», це, звичайно, непрості слова. Тому такий вислів, як модифікація способу життя, який у нас є в наших навіть протокольних документах, це включає в себе відміну, зміну, режим і таке інше життя людини. Тобто вона повинна свідомо сісти, написати, які негативні фактори в неї є, переглянути своє життя, що вона може зробити в цьому плані, а що вона не може зробити. І, звичайно, лікарі, які приймають, особливо кардіологи на прийомі, вони, якщо людина звертається з правильним запитанням, я хочу щось зробити, або допоможіть мені, будь ласка, в мене от є це мене турбує і це мене турбує. І я би хотів щось змінити. Це дуже хороший варіант, тому що розвивається комплаєнс, взаєморозуміння між пацієнтом і лікарем. І таким чином формується загальний план. В таких приватних клініках
До лікаря, до кардіолога можна звернутися із цим питанням, де можна все це проговорити. І, звичайно, я би хотіла ще сказати, що зараз проходить з'їзд кардіологів України, де питанню профілактика, профілактичної кардіології надається дуже велике значення, як себе поводити лікарю, кардіологу, сімейному лікарю в цих умовах, умовах навіть ковід, як пацієнта вчити поводитись, що треба робити, яка повинна бути взаємодія між пацієнтом і між лікарем. Любов Іванівна, ми зараз переживаємо дуже непростий час, непростий період. І от в умовах пандемії ковід, скажіть, чи зберігаються рекомендації щодо профілактики серцево-судинних захворювань? Медицина і ми вчимося жити в цих умовах. І, звичайно, всі лікарі світу, всі організації або спілки кардіологів, діабетологів, судинних хірургів, онкологів і таке інше, вони всі працюють, як, що це таке, як протікають ті чи інші стани і хвороби при ковід, і які органи страждають, що для цього робити, як допомогти людині і в першу чергу, щоб зберегти її життя. Тому, звичайно, всі гайдлайни, вони будуть оновлені, наші протоколи, згідно умов ковід. Про все це у нас, звичайно, зараз проговорюється. І виробляється навіть такі, ставиться питання, як лікар, чи то кардіолог, чи сімейний лікар, повинен себе поводити в цих умовах. Як він приймає хворого, да? Як він його оцінює. З точки зору змін тих чи інших функціональних органів, як протікає його захворювання і як хворий приймає лікування, чи приймає він взагалі. Тому і звертається дуже особлива увага, навіть підкреслюючи декілька разів, що наші хворі серцево-судинними захворюваннями повинні приймати ліки обов'язково, ніяких змін і ніяких перерв. Щодо профілактичних заходів має значення, особливо такі, як заняття спортом, теренкур, здорове харчування, зменшення прийому цукру, солі і таке інше, профілактика набріків. Вони впливають всі на імунітет людини, а імунітет при цьому стані, він грає важливу роль. І якщо навіть людина може захворіти ковід, вона може зберігати статус носія, може, це може не перетворитися в якусь хворобу, а може не призвести до загострення його основної хвороби, і або протікати більш легкому, в легкій фазі. Тому, звичайно, профілактика і всі міри, які на убезпечення контактів, всі ті протоколи, які прописуються, які розказуються серед засобів масової інформації, це дуже важливо і треба приймати це все на віру і виконувати. Питання вторинної профілактики. Це якраз стосується вторинної профілактики. Ми з вами говорили первинну профілактику, це спосіб життя, маркери або фактори ризиків і таке інше. Вторинна профілактика включає в себе якраз виконання тих рекомендацій лікаря, кардіолога, звичайно, якщо хворий має серцево-судинні захворювання, щоб він їх виконував абсолютно чітко. Тому що якщо людина може навіть захворіти на ковід в легкій формі або може контактувати, то якщо людина перенесла інфаркт міокарду, або перенесла інсульт в анамнезі, або страждає ішемічною хворобою серця, або має стенокардію, має судинні захворювання в вигляді тромбофлебітів, тромбозів, перенесених тромбоемболій, якщо людина страждає хронічним захворюванням легень, обструктивною хворобою легень, має імунодефіцити, має захворювання сполучної тканини, онкологічні захворювання, вони можуть переплітатися і все це створювати так звані коморбідні стани. І лікар, який призначає лікування, він орієнтується в медикаментах на фактори ризику. І, звичайно, фактори ризику в більшій частині це стосується серцево-судинних захворювань.
І якщо лікар призначив дезагреганти, наприклад, аспірин чи клопідогрель, або препарати гепаринового ряду, або варфарин, або то, що впливає на систему кровотворення, хворі повинні виконувати його рекомендації. А також приділяється велика увага вторинній профілактиці контролю артеріального тиску і контролю частоти серцевих скорочень, а також, якщо хворого є фібриляція передсерця, є таке порушення ритму або мерцація, миготлива аритмія, то, звичайно, також потрібно приймати ліки, які контролюють частоту серцевих скорочень. І, звичайно, все це направлено на призупинення прогресування серцевої недостатності, що дуже важливо. Тому вторинна профілактика, про це можна говорити дуже довго, і вона дуже важлива. Я хотіла би сказати, щоб хворі могли, якщо в них є питання по лікуванню, по погіршенню стану і таке інше, то треба звертатися, звичайно, до лікаря. Незважаючи на те, що зараз в багатьох клініках карантинні заходи проводяться. Ну, розроблені алгоритми звернення, алгоритми госпіталізації хворих, в тих, які є декомпенсація серцева або загострення станів, їх треба лікувати. Є такі алгоритми і, звичайно, їх дотримуються. В таких приватних клініках, де приймають спеціалісти, система унеможливлення великої скученості людей також вона забезпечена. І тут що зрозуміло, що людина, яка має свій час, вона приходить на свій час в засобах безпеки і таке інше, вона може поспілкуватися з спеціалістом і отримати ту чи іншу інформацію щодо його свого стану здоров'я. А от при зверненні до кардіолога первинно, що очікує пацієнт Любові Іванівна? Ну, звичайно, я вважаю, що пацієнт, який йде до лікаря, звичайно, він на щось очікує. Ну, я би хотіла тут сказати ще, що пацієнт, який звертається первинно, він повинен сам собі відповісти, на які питання він би хотів отримати відповідь. До кардіолога, звичайно, приходять, маючи при собі первинні документи або електрокардіограму, тому що електрокардіограма для нас є важливим інструментом. І ми можемо, кардіолог може по електрокардіограмі навіть діагноз поставити, або, якщо це потрібно, і визначити, це гострий стан чи не гострий стан. Тому хворий перше очікує, що яка в мене кардіограма, це таке питання. Ну, лікар, оцінюючи електрокардіограму, він, звичайно, може все це аналізувати і хворому розказати, які в нього є зміни. По-друге, звичайно, кардіолог при першому зверненні виясняє скарги хворого, а також його анамнез, що особливо, як він хворів, хворів він, як родичі хворіли, не хворіли і таке інше. І оглядаючи хворого, ми виявляємо, кардіолог виявляє ті чи інші зміни. Звичайно, по закінченню візиту хворий очікує, що в мене доктор. Є в мене якесь захворювання, чи його немає. Звичайно, серцево-судинна система вважається однією з головних систем. Вона відповідає за всю ту діяльність організму, яка є. І тому, якщо у людини є порушення ритму, кардіолог він не може зразу сказати, що у вас є хворе серце або ще щось. Він повинен проаналізувати якісь дані хворого і все ж таки більш широко розвернути питання анамнезу і які ще є у нього скарги на ті чи інші органи. Для того він призначає, якщо це потрібно, додаткові обстеження. Живучи в 21 столітті, ми не можемо ігнорувати більш широкі масштабні дослідження, тому що електрокардіограма хоч і є одною з важливих таких електричних досліджень, але ж все-таки ми доповнюємо її ультразвуковим дослідженням серця з доплерівським аналізом для того, щоб оцінити саму структуру серця, побачити зміни в серці, так звані ремоделювання, а також патологічні потоки, є пороки чи ні, таке інше. Якщо людина
може навіть людина перенесла якісь запальні захворювання або перенесені інфаркти міокарду, або є гіпертрофія і таке інше, все це можна бачити. І все це доповнює одне одного. Також можна призначати візуалізацію судин для того, щоб оцінити наявність атеросклеротичних змін, аномалії розвитку судин і таке інше. Судини оглядаються різних органів, таких масштабних зон – це екстракраніальні судини шиї, головні судини аорта і її гілки основні, а також брюшний відділ аорти і ниркові артерії, а також оглядаються судини нижніх кінцівок. Тобто взагалі серцево-судинна система, вона, так як лікар вислуховує серце і не тільки серце, а важливі точки аускультативні над судинами, то і, звичайно, всі ці дослідження також робляться. В наших умовах можна призначити за необхідності, звичайно, і МРТ серця, а також обстежувати інвазивно за допомогою коронарографії судини серця коронарні, для того, щоб виявити, є ушкодження чи ні, але при цьому повинні бути спеціальні покази для цього. Таке питання, я хочу знати все і таке інше, воно, ну, звичайно, при таких обстеженнях не завжди доцільне, тому це за особливими, ну, інвазивне втручання, все, воно має свої покази, розумієте? Якщо людина не має специфічних скарг на ішемічну хворобу серця, то цього робити неможливо. Тобто завжди залишається головним це лікар і пацієнт, який, ну, дає дані свої, якщо лікар. Це взаємодія лікаря і пацієнта, я би так сказала. І тоді формується якась думка у вигляді діагнозу. Якщо потрібно, призначається до обстеження крові, звичайно, лабораторні обстеження. І призначається, вже з огляду на цього, призначається лікування. Любов Іванівна, а чи можуть звертатися до вас хворі, які виписалися із стаціонару, які перенесли дуже тяжкі серцево-судинні захворювання, які перенесли оперативні втручання? Дякую за питання. Звичайно. Ці хворі не тільки не можуть, вони повинні звертатися до кардіолога чи нашу клініку, де приймають кардіологи і кардіоревматолог, а обов'язково, якщо це стосується хворих з серцевою недостатністю, якщо вони лікувалися в кардіологічному або терапевтичному або реанімаційному відділенні з нагоди декомпенсації або гострої декомпенсованої серцевої недостатності, то після виписки із стаціонару контакт медичного працівника і хворого повинен бути. Якщо будуть оновлені протоколи щодо серцевої недостатності, і я надіюсь, там будуть прописані всі ці, в цьому гайдлайні будуть прописані всі ці етапи, то, судячи із того, що пропонується, то на третій день хворий може віддзвонювати або своєму лікарі, медичній сестрі про стан свого здоров'я, про те, що він приймає ліки, або винайти кардіолога, навіть кардіолога, напустимо, він може консультуватися і в нашій клініці у кардіолога, для того, щоб він відзвітовує, якби в лапках сказати, що він приймає ці ліки, як він себе почуває. Далі десь через неділю він відзвітовується, потім через дві неділі він може, якщо йому дозволяє стан і його стан клінічний, він може звернутися на огляд до свого сімейного лікаря або кардіолога. І так це стосується і тих хворих, які перенесли гострі події. Угу. Стосується гострого інфаркту міокарду, порушення мозкового кровообігу або перенесли операції. Ті хворі, які перенесли інвазивні втручання, це стосується постановки стентів, там трошки простіше. Вони можуть звернутися до кардіолога через 3-4 неділі. При цьому вони повинні, звичайно, приймати ті рекомендації обов'язково, які призначені.
Якщо хворого і хворий переніс оперативне втручання, це не більше, чим через 2 неділі він повинен звернутися також, щоб оцінити його стан здоров'я, зробити електрокардіограму і перевірити, як серцево-судинна система хворого реагує на те, що він уже в амбулаторних умовах, домашніх умовах, як він себе почуває. Можливо, трошки підкоригувати його фізичну активність, його інші способи, якби модифікувати трошки спосіб життя його, якщо це потрібно. І, звичайно, якщо хворий, а він повинен бути в цьому, він повинен цього хотіти. Тому такі огляди, звичайно, потрібні. І в цьому плані ми, кардіологи, в нашій клініці, ми, звичайно, готові. І ми приймаємо, до речі, таких хворих. Вони приходять до нас на консультацію. Але в умовах COVID всі якось трошки бояться, зажаті і бояться виходити, ну, звичайно, ходити в лікарні, думають, що, мабуть, щось тут не так. Все так, все тільки треба підтвердити це. Лікар ще й при огляді, він вселяє надію, він підтримує хворого. Звичайно, якщо для чого це робиться? Щоб уникати цих повторних госпіталізацій і повторних екстрених подій. Тому що якщо одна екстрена подія в вигляді інфаркту, потім нестабільна стенокардія, або один там декомпенсація серцева, потім інше, це все шлях в нікуди. Тому, щоб уникнути повторних таких важких госпіталізацій, звичайно, такий нагляд він повинен бути. І він є, ну, може, не в нас в Україні, але це все працює в інших клініках світу і дуже успішно. Любов Іванівна, дуже змістовна і потрібна розмова вийшла, і я вам за це дякую. Як завжди, от завершуючи зустріч, хотіла, щоб ви сказали свої побажання нашим телеглядачам. Я хочу побажати всім, звичайно, здоров'я в першу чергу, тому що це безцінний дар. Якщо щось не так з здоров'ям, повірте, ви завжди можете розставити крапки, у нас чудові лікарі, які дотримуються тих світових стандартів, протоколів і знають, що до чого. І, звичайно, радіти життю, менше депресій, більше позитиву і виконуйте всі ті засади здорового способу життя. Любов Іванівна, я дякую вам за цю розмову, бажаю великого здоров'я і успіхів. Дякую і вам бажаю.